До Демократичної Республіки Конго сьогодні зранку прибула перша група українських військових. Це ротація миротворців ООН у місті Гома, де точаться бої із терористичними угрупованнями. Ексклюзивний репортаж звідти від Геннадія Вівденка. У львівському аеропорту перед вильотом досвідчені військові шикуються і отримують бойове завдання. Чергова ротація українських миротворців до Демократичної Республіки Конго. Більше 100 воїнів, десантники, піхотинці та льотчики вирушають зараз у далеку країну, щоб захищати інтереси світової спільноти там, на далеких рубежах. Зараз обстановка трохи ускладнилась там тим, що місцеве населення требує від місії ООН виконання своїх завдань. Є невеличке загострення, але особовий склад загону пройшов відповідну підготовку і до виконання завдань своїх готовий. Йдеться про посилення нападів з боку місцевих сепаратистів на сході країни. Майже 10 років тут захищає місцеве населення український контингент у складі 18-го вертольотного загону. За останній місяць посилилися напади на багатонаціональні загони ООН. Наші зробили лише за ці тижні більше 100 бойових вильотів. Нашим хлопцям підготували гідну зміну. Скучати буду за домом, але буду виконувати свої обов'язки згідно посади і піднімати рівень держави, нашої держави на міжнародному рівні. Не страшно? Я вже четвертий раз. 4 ротації Конго, Ліберія, Кот-д'Івуар. Тому не страшно. Будемо працювати, підтримувати рівень держави. Звичайно, ми всі тут готові. Піхотинець Богдан, що пройшов горнило війни на сході України, так далеко вирушає вперше. Мені відомо, то наш український контингент там в Африці має дуже високий авторитет, оскільки ми досвідчені, у нас і своя війна, і там ми допомагаємо, то в ООНі нас дуже поважають. І я гордий, що я маю можливість допомогти в цій ситуації. Український борт прибув до міста Гома у Конго близько опівдня. Більше 10 годин перельоту, і потім на нашій базі бойові побратими шикуються і передають ротацію новоприбулим. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов. Подробиці телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго.